Мої вітання усім, хто зараз з нами. Містечко Збараж перемогло в одному з європейських проєктів. Більше про це піде мова сьогодні. Гість-студії – міський голова Збаража Роман Полікровський. Вітаю вас. Вітаю. Тож, розкажіть, будь ласка, більше, пане Романе, про цей проєкт, у якому перемогло містечко Збараж. Ну, скажімо так, дуже приємно, що все-таки зараз західні в основному міста України і маленькі міста України отримали таку можливість приймати участь в різних європейських грантах. І місто Збараж, ми вже зараз налагодили систему подання цих заявок, навчилися, як це робити. І приємно, що в цьому році ми стали переможцями одного з таких грантових програм, організованих Міністерством закордонних справ Польщі. Називається «Школа доброї енергії». Воно пов'язане з встановленням сонячних колекторів для нагрівання води в місцевому нашому коледжі. От. І вже зараз технічна частина вже повністю реалізована. Наші студенти мають можливість вже нарешті користуватися теплою водою в гуртожитку, а також в їдальні. От. І це все завдяки сонячній енергії, яка нагріває воду. От. Особливо я вдячний за реалізацію цього проєкту Асоціації міст України, зокрема регіональному директору Ігорю Гірчаку. От саме він долучив нас до цієї програми. І ми спільно разом писали оці всі необхідні вимоги, які були, от, подавали. Ну і, звичайно, надіялися, що переможемо. І так Бог дав, що ми перемогли. І вже частина цього проєкту реалізована. Ви кажете, що частина реалізована. Що ще необхідно зробити до кінця? Значить, ця програма, вона передбачає не тільки технічну частину і саме забезпечення теплою водою нашого коледжу, а вона передбачає також факультативне навчання студентів саме цим технологіям. От, і якраз оцей зараз процес йде, і, можливо, ми навіть доб'ємось того, що навіть в навчальну програму розробимо таку навчальну програму, яка буде по Україні, оскільки по Україні ще немає як такої затвердженої програми, іменно по цим технологіям. Наскільки вигідно і потрібно це для Збаража, і, зокрема, для цього навчального закладу? Для цього навчального закладу, безперечно, це дуже важливо, оскільки там, ну, скажімо так, були не дуже такі хороші умови. От, зараз цей проєкт значно покращив умови проживання, от, оскільки буде можливість, скажімо так, користуватися теплою водою. От, і це вкрай важливо. І ще один аспект цього проєкту передбачає також забезпечення підготовки плану дій сталого енергетичного розвитку. От, оскільки місто Збараж є підписантом угоди мерів, от, такої європейської інституції, і в рамках цього фундація «Інноватіс», яка супроводжувала цей проєкт, вона нам на безкоштовній основі допомагає в підготовці цього плану, от, який в свою чергу, коли буде затверджений Збаразькою міською радою, а в майбутньому в Брюсселі, в штаб-квартирі угоди мерів, тоді відкриються дуже широкі двері для цих європейських грантів, програм і можливості, оскільки вже на нас будуть дивитися зовсім по-іншому. Оце передбачається план дій сталого енергетичного розвитку. Він передбачає енергоменеджмент всіх комунальних будівель, шкіл, садочків. От, моніторинг постійний, використання енергії, рекомендація щодо джерел енергії. От, і коли є такий план по місту підготовлений, європейські інституції дивляться вже зовсім по-іншому на заявки таких заявників. Наскільки відомо, місто Збараж охоче береться за реалізацію певних проєктів, пов'язаних з співпрацею з країнами Європи. Розкажіть, будь ласка, чи складно це брати участь і вигравати в конкурсах таких? Ну, насамперед, перше, з чим ми стикаємося в даній ситуації, це ще немає в нас настільки підготовлених кадрів, які могли би досить ефективно цим займатися. Оскільки європейські вимоги зазвичай не дуже високі. От, і щоб підготувати таку заявку на європейський грант, треба дуже добре попрацювати, от, щоб відповідати справді тим вимогам. Тому найперше – це такий брак кадрів.
От, і зараз ми робимо великий акцент для того, щоб все-таки таких людей залучати. От, і максимально, скажімо так, розвиватися іменно в підготовці таких людей. Які саме кадри потрібні? Тобто людина має насамперед в чому орієнтуватися, щоб підготувати такий проект? Тут має бути сукупність таких знань. От, ну, найперше – це знання англійської мови. От, оскільки практично всі заявки вони подаються на англійській. От, більше того, не просто знання англійської, а знання технічної англійської. Дуже часто там переважають технічні терміни. От, їх потрібно дуже вдало ними володіти. От, також, звичайно, людина має бути технічно добре обізнана, оскільки в основному ці всі проекти, вони, там є різні будівельні норми, є різні вимоги такі специфічні, які потрібно добре знати і володіти. От, і, звичайно, треба бути досить пунктуальним, оскільки там є дедлайни, точки, доколи це треба подати, вчасно подати, щоб це було належно підготовлено. От, тому це нова сфера. Не дивно, що немає таких спеціалістів. Зараз вона, ну, в основному тільки впроваджується. От, і, звичайно, що є криза все-таки кадрів. А хто ваші конкуренти у реалізації таких проєктів? Чи це є також інші міста нашої області? Звичайно, в умовах децентралізації всі міста, вони свого роду стають конкурентами. Хоча ми в багатьох питаннях і партнери, але все-таки в здобутті, в досягненні закордонних грантів, фінансування якихось донорськими якимось програмами, звичайно, що всі міста, вони є між собою конкурентами. І я вважаю, що це і добре, оскільки це розвиває кожного. От, кожен старається десь якнайкраще підготовитися, краще подати себе. От, і це позитивний такий варіант, от, оскільки це є реальне місцеве самоврядування, де в кожному місці залежить від ефективності роботи безпосередньо команди, міського голови, от, команди, яка працює на місці. От, залежить результат. Тому тут немає часу просто стояти і, як то кажуть, гаяти час. Враховуючи процес децентралізації, чи може Збараж стати самодостатнім? Звичайно, що ми на шляху до цього. Багато є проблем, багато є моментів, які треба подолати. От, але Збараж, звичайно, може і він стане самодостатнім. І я завжди кажу, одним з найкращих в Європі. От, оскільки цього прагнуть самі збаражани. От, і місто Збараж, воно є дуже згуртоване. Люди... вони все-таки повірили в це, що можна змінювати своє місто. От, і це залежить не тільки від міського голови чи комунальних підприємств, це залежить від кожного жителя. І містяни, скажімо так, згуртувалися для того, щоб все-таки місто змінювалось. Місто Збараж є з давньою історією більше 800 років, і у нас є дуже багато історичних і архітектурних пам'яток. Ми маємо що показати туристу, і я думаю, що ми будемо найближчим часом одні з таких головних туристичних місць Західної України. Як ви використовуєте вашу візитну картку «Збаразький замок»? Ну, без перебільшення, Збаразький замок я взагалі вважаю найкращим замком в Україні, особливо в плані відновлення зараз, реконструкції цього стану, в якому він зараз перебуває. Він досить добре зараз, скажімо так, підготовлений для прийняття високих гостей. От, і я думаю, що навіть прослідкувати останні 2 роки, які поважні делегації відвідали наше місто, а також кількість туристів, хоча туристи за кордону, вони все-таки бояться цих подій, які відбуваються в Україні. От, багато хто не розуміє, що війна, вона набагато далі. От, навіть з Польщі набагато ближче приїхати до нас, ніж від нас на схід. От, але все-таки багатьох людей це відлякало, особливо молодь, от, оскільки батьки не дуже з бажанням відпускають своїх дітей сюди, але співпраця все-таки продовжується. Ми працюємо багато з європейськими містами. Ми пропонуємо переваги свого міста, особливо замку. От, і ця співпраця дається. От, і маємо міст-партнерів, які активно з нами співпрацюють, і вони пропагують, зокрема, в Польщі наше місто, от, як туристичне місто, привабливе місто.
І я вважаю, що майбутнє за нашим містом, особливо в туристичній сфері. Які ще проекти, з якими ще країнами співпрацюєте, окрім Польщі? Тому що про Польщу вже багато відомо. Ну, зараз ми працюємо, знову ж таки, і з Польщею в тому числі, по транскордонному співробітництву, адже один наша заявка приймає участь в транскордонному проєкті по відновленню історичної спадщини. Тому проєкт Юрія Вербовецького, нашого славного архітектора з Бараського, він приймає участь в транскордонному проєкті. От, також на часі ми будемо також подавати заявки і на грантову програму, яку проводить посольство Сполучених Штатів по збереженню архітектурних історичних пам'яток. От, теж будемо подавати заявки, от, і будемо надіятися на позитивний результат і перемогу. Відомо, що мерів з різних міст України, і, зокрема, Тернопільщини, запрошують до Європи, щоб вони подивилися на те, як відбувається управління у містах Європи. Розкажіть, будь ласка, от що ви побачили в Європі таке, що б хотіли запровадити у Збаражі? Насамперед, те, що мені подобається, те, що мені імпонує в Європі, в них такий дуже хороший організаційний підхід до будь-якої справи. От. І я все-таки пробую налагоджувати ту систему у нас, щоб дуже добре бюджетне планування було, щоб було особливо хороше планування проєктами. От. Бо, без перебільшення, ми дуже часто працюємо по вимозі, по тому, які реальні проблеми в місті є, і дуже часто їх важко спланувати, от, оскільки виникають якісь аварійні ситуації, десь і там дороги старі, і комунікації старі, і це все треба деколи в авральному режимі якби десь усувати. От, оце, що мені імпонує в Європі, це у них дуже чітко все гарно сплановано. У них дуже рідко виникають якісь такі непередбачені явища, де всередині бюджетного року треба щось міняти, щось перекроювати. От, там дуже мало трапляється таких подій, хоча і також є. От, і перше, що мені імпонує там, це такий дуже хороший організований підхід, от, який намагаємось запровадити в себе. Щоб все було передбачено, щоб все було сплановано, добре підготовлено. Для прикладу, ми зараз також, до речі, стали переможцями грантової програми німецького фонду GIZ. Нещодавно ми отримали це повідомлення, ми приймали участь в Києві в такому організаційному першому семінарі. От, який також передбачає іменно в плані енергоефективності, значить, енергоменеджменту, вони будуть сприяти нам пошуку фондів і грантів. От, і саме якраз отакий підхід, він навів нас на думку, що нам потрібно паралельно робити проєктно-кошторисні документації на різні необхідні об'єкти і не чекати того часу, коли вже можна буде подавати заявки, а щоб ці проєкти були добре підготовлені, добре продумані, щоб вони не були зроблені на швидку руч. От, тоді це дасть можливість і дасть хороші шанси здобути в Європі фінансування. От, оскільки, як я вже казав, європейці дуже так точно підходять до різних моментів, що стосується проєктів, і проєкти такі зроблені, скажімо, на швидку руч, там точно не проходять. А що не вистачає у наших містечках Тернопільської області, щоб також все було злагоджено і не виникало непередбачуваних ситуацій аварійних? Я вважаю, що зараз реформа децентралізації, вона робить всіх насамперед відповідальними. От, оскільки, пам'ятаєте, той час, коли була дотаційна система, де вирівнювали, хтось добре пропрацював, в нього забирали і давали тому, хто не працював, просто вирівнювали всіх. От, вона не давала можливості розвиватися і не було такого стимулу ставати кращим, вдосконалюватися, навчатися. От, тому система децентралізації, ця, яка зараз впроваджується, вона конкретно ставить відповідальність перед кожним міським головою.
що вже не можна буде сказати там на верховну владу, що там хтось не допрацював чогось, коли конкретно тобі дали повноваження, дали можливості вирішувати ті чи інші питання. І саме, я вважаю, децентралізація робить набагато більш ефективною місцеве самоврядування, місцеві ради, міських голів. І я вважаю, що якраз цей хід, цей поступ в реформі місцевого самоврядування, він і дозволить нам, допоможе нам підготувати себе, свої міста дуже чітко до цих, до роботи взагалі, до підготовки проєктно-кошторисної документації. Раніше зазвичай було так, що не було надіятись можливості на якісь кошти з держави, чи, наприклад, навіть на місцеві. І, звичайно, не підготовлювалася ні проєктно-кошторисна документація. Відповідно, і не було досвіду, як їх робити. А вже зараз, коли дуже потужно працює Державний фонд регіонального розвитку, і міста це відчули, маленькі містечка це відчули, об'єднані громади це відчули, коли держава зараз дуже потужно допомагає на розвиток інфраструктури. І в таких умовах багато хто став такий заскочений, що в нього немає готової документації, деколи навіть немає, що подати. Кошти є, але немає підготовлених проєктів. І саме оце, я вважаю, воно буде стимулювати до такого хорошого підходу, планового такого підходу, щоб бути готовим до того, що ми будемо вигравати в грантових програмах, як міжнародних, так і внутрішніх. Як ви бачите розвиток міста Збаража в умовах децентралізації з можливостями співпраці з іншими країнами, і враховуючи також європейський досвід? Я бачу співпрацю дуже позитивною. Оскільки в нас вже дуже хороші зв'язки є з різними містами з-за кордону, набираємо вже досвіду, розвиваємо більше і більше туристичну сферу. Насамперед хочу сказати, дуже важливо для Збаража, найперше, це готельна система, яка, на жаль, є одним з таких слабких місць, оскільки туристів багато приїжджає, розміститися вони не мають де. І це дещо, якби десь є таким певним недопрацюванням і особливим викликом для мене, тому працюємо над тим, щоб іменно бути розвинутим в тому плані. Звичайно, планується зробити також і туристичний маршрут, де би просто люди не тільки побували на замку, а побачили інші туристичні привабливості нашого міста. Як відомо, місто Збараж вважається взагалі містом з одним з найбільшою кількістю історичних пам'яток в Україні, тому якраз я вважаю, що оці всі можливості, вони дадуть хорошу співпрацю. І не тільки навіть і за кордоном, ми привабливі інвестору. Буквально вчора було відкриття заводу «Калганов», який декілька років просто стояв і заростав бурянами. Зараз він запрацював, а це є робочі місця. Зараз є нові власники цукрового заводу, які почали розвивати цей цукровий завод. А це велика інвестиція в місцевий розвиток, оскільки людям не потрібно їхати десь шукати роботу за кордоном, а вони можуть в себе в місті працювати і розвиватися. Також в нас зараз є потужний інвестор, який буде будувати велике зерносховище, вже почалися роботи. Також це близько 40-50 робочих місць. Тому переконаний, що розвиток залежить не тільки від зовнішніх якихось інвестицій, а ми повинні і на місцях розвивати, залучати внутрішнього інвестора. І, звичайно, що саме перше розуміти, що відповідальність на самих нас, оскільки нам допоможуть за кордону, але за нас не зроблять роботу. На вашу думку, коли Збараж можна буде назвати справжнім європейським містечком? Я вже його називаю справжнім європейським містечком, але його треба ще довести так, щоб ці риси, ті такі особливості європейського містечка, вони були яскраво виражені. І, звичайно, я пов'язую це з реалізацією проєкту центральної частини міста, перетворення її, надання її цих історичних рис, історичного обличчя, оскільки центр міста завжди був серцем міста.
От, і ми бачимо кожне європейське містечко, центральна частина – це є серце, це є душа міста. От, і воно має бути особливо привабливе, має бути зручне, комфортне, але важливо не втратити цих історичних рис. І саме цей проєкт, який ми пробуємо, який поданий на європейський грант, і ми пробуємо навіть і внутрішніми силами його реалізовувати. Я вважаю, що коли ми зробимо центральну частину, історичну частину міста так, як воно є заплановано, запроєктовано, от, то наше вже європейське місто, воно набуде ще більше цих європейських рис, і воно буде ще більш привабливе для туристів. Я дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю, гостем нашої студії був міський голова Збаража Роман Полікровський. До зустрічі.